Вітаю, ви дивитесь пряму мову. З вами у студії я, Наталя Демидюк, і сьогодні ми будемо говорити про суп, про який ми вже неодноразово згадували у цій студії. Але це не звичайний суп. Суп – це все український і вже міжнародний літературний фестиваль. І гості в нашій студії – Ольга Ляснюк, голова Волинської організації Національної спілки письменників України, та наш гість за кордону Адам Марек, поет-прозаїк з Польщі. Вітаю вас, панове. Добре. Вітаємо. Ви вперше учасники фестивалю «Суп», який поєднав сучасну українську прозу, сучасну українську пісню, сучасну українську п'єсу і так далі, все, що вміщається і не вміщається в цю абревіатуру. І дуже приємно бачити вас в Рівному. Пане Адаме, ви вперше в нашому місті? Так, перший раз я в Рівному. Як вам наше місто? Дуже. Дуже огромне, дуже рух. Два рази ще згубивем, але є файне. Дякую. Пані Ольго. Так, я в Рівному не вперше, але в таку погоду вперше. Тому відкриваю Рівне ще для себе осіннє таке. По-справжньому осінні. А попередні ваші приїзди були в яку пору? Влітку, переважно. Навесні або влітку. Восени в нас також гарно. Звісно, Рівне гарне завжди. А з чим ви приїхали на суп? Власне, я приїхала читати верлібри, бо я надаю перевагу саме цій віршованій формі. А також я презентую коротку емоційну прозу. Закликаю усіх прийти, послухати, подивитися. Адам приїхав представляти свою поезію, свої збірки віршів, і він про них розкаже детальніше. Дуже хороший дизайн ваших книг, мені дуже подобається. Подобається? Видає в видавництві фонд у пані Луці Дудзінській. Dobrze mi się z nią współpracuje, ma świetnego grafika, który opracowuje okładki. I notabene drugi, bo to jest pierwszy zbiór wierszy, jest to Tasia Korona. Jest to zbiór ekfraz. Ekfraza. Так. Екфраза. До речі, це заплановано буде майстер-клас 5 жовтня. Це вже в суботу об 11 годині вперше в Рівному в рамках програми Всеукраїнського фестивалю «Субкультура» творчість презентуватиме Адам Марек. І це відбудеться в приміщенні платформа «Події. Майстерня міста Рівне», вулиця Лермонтова, 6. Так що всі бажаючі, приходьте, слухайте, дивіться, вчіться. І прошу, пане Адаме, можливо, ви щось зачитаєте, щоб ми почули, що це, що таке екфраза? Еля, повідь, прошу. Власне, екфраза – це такий вид мистецтва, де поезія поєднується з образотворчим мистецтвом або з фотографією. Тобто створення образу через образ очевидний. Приблизно так, якщо говорити. І у Адама Марека є ціла серія віршів. Він навіть презентує такі, можна сказати, плакати, де розміщена фотографія, образ якийсь, і його вірш до оцього образу з фотографії. Це пізнання образу не свідоме, а підсвідоме. Малюємо, але словом. Так. Так. Причому мушу тут додати, бо та дефініція екфрази, яку тут Ола подала, не є така класична. Те екфрази, які я пишу, Purytanie mogliby powiedzieć, że to nie są ekfrazy. Dlaczego? Dla mnie obraz, czy też zdjęcie, jest tylko punktem wyjścia. Wyczuwchnuty się. Od czego wyczuwchnuty się? Patrzę na obraz i zastanawiam się postaci, które tam są zawarte, bądź też sytuacje, co przeżywają, co chcą nam powiedzieć, jaka jest ich historia. I to staram się powiedzieć, dlatego czasami jest tak, że obraz jest tylko punktem wyjścia, nawiązania do całego wiersza. Punktem odsztuchnuty się od czegoś i stworzyć obraz poetyczny. Zaczytaję też coś? Dobrze, to jest mój pierwszy tom. Są to ekfrazy do prac Statysa Eglidiusa, który mnie fascynuje. Poznałem go jako nastolatek, miałem 16 lat. Poznałem jego twórczość. Było trochę trudniej, bo nie było internetu, trzeba było się trochę nachodzić za albumami. Może przeczytam
Дама з листом. Przyniosła mi list napisany szminką, w zasadzie pusty, zupełnie jak spojrzenie rzucone, wcale nie ukradkiem. Od ust aż do koperty skrywa tajemnicę śmiechu. Kimkolwiek jest, daleko jej do Giocondy, gdyby była podobna chociaż do Cecylii, damy z łaciszką. Nie zabija się jednak posłańców. Ja może pokażę, powiem, że tutaj gdzieś powinno być. W dwóch słowach możliwe. Кажете. Ну, це «Дама з листом» вірш. От він є в перекладі українською, на жаль, просто немає. Ну, саме зараз собі цього перекладу, але я думаю, що можна знайти. А де знайти? Можна знайти переклади? Ось нас дивляться наші глядачі. Чи є вони в інтернеті, переклади ваших віршів? Ні, переклади мам. Переклади, те, які мам, вірші, 10 віршів тлумачив мені Микола Мартинюк з Луцька. Познаєм його на фестивалі поезії в Повді в Бругарії. Tam żeśmy się zapoznali, zaprosił mnie na festiwal właśnie tutaj do Łódzka i na tą okazję przetłumaczył mi 10 wierszy. Tutaj pokażę przykład, bo troszkę widać tą grafikę, nie wiem, czy tam operator może zbliżyć, czy nie. Jest taki obraz i do tego jest wiersz Kozia robota. Będziesz tłumaczyć? No ja na chodu nie zmożę wiersz perekłasty. Dobrze. Podłup sobie w nosie, albo nie, ja wetknę swój w nie twoje sprawy. Znajdę coś ciekawego, co odbiega od reszty ciebie, zwłaszcza, że nie przekonasz mnie do zmiany strony łóżka. Pościelono inaczej niż zwykle. Spodnie wycieram, niechciane resztki obyczajności. No takie te moje wiersze są. Niestety nie mam tłumaczeń. To jest pierwszy tom, drugi tom. Stan posiadania. Wszystkie te okładki graficznie opracowała Maria Kuczara. Jest to fotografik, artysta, grafik komputerowy. Robi piękne zdjęcia, właśnie zdjęcia, o których mówiła Ola. Mam zdjęcia z wierszami, także jutro będą dostępne. Jeżeli ktoś przyjdzie na event zobaczyć, to będę za darmo te zdjęcia rozdawał. Nie jest ich bardzo dużo, ale parę sztuk jest, także każdy będzie mógł. Я думаю, присутні на літфестивалі все одно зможуть поспілкуватися і поцікавитись вашими книгами вже безпосередньо так і під час майстер-класу. Я нагадаю нашим глядачам взагалі програму. І що ще очікує? Це буде майстер-клас, це будуть ще локації в бібліотеці, це буде в музеї Ласа Самчука презентація вишитих книг нашої Олени Медведєвої. І на завершення в суботу о 6-й годині в драмтеатрі нашому Рівненському на малій сцені буде гала-концерт усіх учасників Всеукраїнського літературного фестивалю «СУП». І хотіла ще запитати вас, пані Ольга, ви теж з книжками так своїми, будь ласка, в нас не так багато часу, але хотілося б почути ще вас. Ну, власне, «Поцілунки у скло» – це вже давніша книжка. Тут безпосередньо верлібри, ну і римовані вірші теж, тому що я пишу і в такому жанрі. От, а книжка «Без іронії» – це книжка короткої прози, часто безсюжетної, але емоційної. От, але, ну, оскільки, розуміючи, що це ефір і є певні рамки і межі, то все-таки, все-таки краще почитаю вірші. Ну, просто наосліп розгорну книжку і прочитаю. Ну, ось, наприклад, Волинський чумацький шлях. Мої очі до неба йдуть чумацьким шляхом. Кажуть, коли чумаки за сіллю рушали, наймудріші жінки волам на роги зірки чіпляли. Кажуть, коли чумаки за сіллю рушали, найвірніші жінки їм на шлях зірками лягали. Не вірю жодній легенді. Насправді, це моєму чумакові Волинь на небі дорогу перейшла. Цікавий образ. А чому чумаки?
чому саме зачепилася? Це була така звичайна побутова історія, коли чоловік розсипав сіль, і щоб не сваритися, я просто написала вірш. От, ну, ми знаємо, що це погано. Шукайте жінку, шукайте чоловіка. Да, це вже за таким принципом. От. Ну і загалом у мене є різні образи, переважно кажуть, вони філософські, заглиблені, та я справді люблю глибину, люблю щось неповерхневе. Ось завжди, коли приходять такі цікаві гості в студію, відчуваю, що 20 хвилин – це дуже мало часу, щоб поспілкуватися, але принаймні хочеться, щоб вас побачили і наші глядачі, знали письменників і українських, і сусідніх наших країн дружніх. І я думаю, що фестивальне життя України, ось і вашу думку цікаво почути, це важливо, адже ще багато уваги зараз прикуто і до перекладацької діяльності, і зрештою обмін культурним досвідом – це на даному етапі становлення навіть нашої країни, це надважливо, як ви вважаєте? Звичайно, тому що саме оцей фестивально-літературний простір, він розширює межі. Скажімо, ми познайомилися теж на фестивалі, тільки вже у Луцьку, от, тому що мій колега Микола Мартинюк запросив Адама. І, ну, от, це велика можливість поспілкуватися, велика можливість обмінятися досвідом і згодом, звичайно, розпочати співпрацю. І перекладати вірші, і заглиблюватися в історію і культуру іншої країни. А це дозволяє потім, як наслідок, писати нові вірші, нові прозові твори. От, і це збагачує, бо спілкування для митців – це теж дуже така вагома. Це як повітря, так без звичайно, нього. Звичайно, мусить бути обмін. А Адам, можливо, скаже? Я хотіла, в мене є питання, пане Адаме. Ми зараз дуже цікавимось досвідом інших країн в культурному розвитку. Як у вас в Польщі підтримують вашу польську книгу і польських авторів? Чи є підтримка? А про що? Чи фінансує якось держава, чи підтримує? Чи є підтримка? Ага. З тим є ciężko. Chyba wszędzie jest tak samo, że oczywiście są fundacje, są jakieś, powiedzmy, stowarzyszenia, które pomagają wydawać książki. Częściowo szuka się jakichś sponsorów. Ja miałem to szczęście, że znalazłem sponsora, który mi pomógł wydać te książki. Częściowo niestety autorzy sami muszą płacić za to, żeby się wydać. No niestety tak to jest i myślę, że wszędzie jest tak samo, podobnie. Не вім, як тут на Україні. Я просто допоможу зрозуміти та глядачам, що коротко про головне, як я кажу, Адам говорить про те, що існують певні фундації, які можуть підтримати видання книжки. Треба шукати меценатів, точно так само, як і в Україні. Так, або ж видавати власним коштом. Тобто ситуація схожа до нашої. Я так розумію, рецепт щастя літературного у всіх простий. Багато працювати і не здаватися. І шукати можливостей. Для вас, шановні, нагадаю, що Адам Марик, поет-прозаїк, учасник кількох поетичних груп, співзасновник вільної мистецької ініціативи «Відмичка», редактор одноіменного часопису, лауреат всепольських поетичних конкурсів, учасник фестивалів у Польщі за кордоном, ось до нас теж приїхав, і автор поетичних книг «Пташина корона», «Стан володіння», «Мишисько». І екфрази ми будемо слухати завтра на Лермонтова 6 у майстерні міста. І пані Ольга так само дуже відома письменниця. У вас за плечима багато виданих книг, але я би хотіла, щоб ви вже самі про себе сказали кілька слів. Та, якщо говорити коротко, я завжди кажу, що за автора найкраще говорять його тексти. Але безперервно текстів читати не можна, тому для того, щоб познайомити із собою мешканців Рівного, Рівненщини. Скажу так, що у мене 5 виданих книг, 4 з яких поетичні. Одна ось найновіша, без іронії, це коротка проза. Крім того, я друкувалася у багатьох альманахах. Є багато книжок спільно виданих, тобто там, де кілька авторів.
альманахи, літературні журнали, літературні газети, так само учасник багатьох літературних фестивалів, переможець Міжнародного літературного фестивалю «Гранослов», так само лауреат конкурсу «Смолоскип». Ну, тобто, їх загалом багато в арсеналі, якщо говорити про конкурси. Але забагато книг не буває. Однозначно. Так що всі книголюби, книгомани, не пропускайте таких фестивалів, адже саме під час таких подій ви маєте нагоду познайомитися з авторами і поспілкуватися з ними, і, можливо, надихнутися на створення чогось власного. І мені дуже цікаво, пані Ольга, ви як голова Волинської організації Національної спілки письменників, і у вас, пане Адаме, у вас в кожного відбувається в себе фестивалі, зустрічі. Як ви оцінюєте з боку нашу рівненську письменницьку спільноту? Адам? Mieliśmy parę spotkań, dzisiaj w zasadzie zaczęliśmy. Jestem zafascynowany entuzjazmem tych osób, które chcą to tworzyć. Miałem spotkanie w bibliotece, gdzie z uwagą słuchano nie tylko moich, bo i wierszy Oli i Eli jeszcze, Eli Formaniok. Tak. Także myślę, że jest tutaj duży potencjał i chęć. Chęć właśnie słuchania poezji, co nieczęsto się zdarza naprawdę. Na Ukrainie fakt. Na Ukrainie trzeba przyznać, że... Ukrainie, przepraszam. Już się nauczyłem. W Ukrainie. Dziękuję. W Ukrainie jest dużo ludzi, którzy właśnie słuchają i czytają poezję. To mnie fascynuje. W Polsce też oczywiście są ludzie, którzy lubią poezję, lubią czytać, lubią słuchać. Jednak tutaj to się jakoś tak bardziej u was widzi i to mi się podoba. I dlatego lubię tutaj przyjeżdżać też. Дякую, пані так. Ольго. Я можу сказати, що з Рівненською організацією ми тісно дружимо, тісно співпрацюємо. У мене тут багато коліжанок, яких я вже можу назвати подругами. Безперечно, це голова Рівненської організації Ірина Баковецька і Валя Люліч, з тими, з ким ми тісніше співпрацюємо, тісніше спілкуємося, і тата Рівна. От, тобто, у мене вже такі дуже дружні стосунки, і я знаю життя цієї організації зсередини, і справді захоплююся ентузіазмом, небайдужістю і бажанням творити оцей літературний простір. Я вам дякую, ми вже більше не маємо часу. Вам, шановні, нагадаю, що мистецтво об'єднує, тому треба читати, вивчати, спілкуватися і на позитивній ноті товаришувати все-таки. І нагадаю, з нами сьогодні були Ольга Ляснюк, голова Волинської організації Національної спілки письменників України, письменниця, та Адам Марик, поет-прозаїк з Польщі, наші учасники фестивалю «Суп». Я ваша ведуча Наталя Демидюк. Дивіться «Ритм», лишайтеся з нами. На все добре.